Це Василь Бабич, капітан штурмової роти 128-ї бригади. Захисник поліг у бою за батьківщину 29 серпня 2022 року. На сусідній стелі Артем Вістіровський. Життя мукачівця обірвалося 14 березня 2022 року у віці 21 року. Поряд з ним Андрій Соскіда, 36-річний військовослужбовець 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Вони назавжди залишаться молодими на світлинах, адже цих хлопців з нами більше немає. Вони та ще 40 справжніх героїв, жителі Мукачівської територіальної громади, віддали у боротьбі за незалежність найдорожче – власне життя. Хлопці, які боронили і боронять нашу державу, хлопці, яких вже немає рядом поряд з нами, на жаль. Патріоти, мужні захисники та гідні сини своїх батьків та неньки України. Всі ці хлопці та чоловіки боронили кордони своєї держави, проте ворожі кулі обірвали їх життя. На усміхнені обличчя своїх дітей прийшли подивитися мами. Війна забрала у них дітей. Це наші діти, наші, котрі полягли за те, щоб ми тут так от могли Ходити спокійно і говорити з вами. Тут наші діти. Фраткін Володимир і Услебер Олександр. Важко, але приємно. Важко, але приємно. Це, ви знаєте, це для батьків це велике горе. Розумієте? Ну, а як воно вже сталося, то вже на все Божа воля. Так, бачите, вони пішли, їх не треба було не заганяти, не просити, не ловити. Вони першими пішли. Так сталося. Герої не вмирають. Саме під таким гаслом у центрі міста над Латорицею відкрили пам'ятну експозицію. Мукачівці приносять до стел квіти та лампадки та не втомлюються дякувати героям за можливість жити під синьо-жовтим стягом. Думаю, що треба, тому що вони захищали нашу батьківщину. Шкода їх цього мало й не статися. Раді поваги до тих людей, які загинули, щоб слідуючі люди знали і щоб задумовувалися. У мене два хлопці воюють на війні минулого року. І поки, слава Богу, поки їх Бог оберігає. Заслужить так, щоб його поставили, на мою думку. Ініціативу у встановленні пам'ятної експозиції виявили представники громадських організацій.